тому що я буду казати зараз про неприємні речі. Про абсолютно неприємні речі. Бувший головнокомандувач Збройних сил України, нині посол України, у якого узка спеціалізація, має відповісти на запитання, чому українські хлопці мають повертатися. Я не знаю, чому вони мають повертатися. Я жодного такого рішення не приймав. Дивись, і що не кажу? Обсуждай. Що ви робили, щоб це рішення було? Обсуждай рішення, яке приймається уряд, які обрали твої батьки, я також не збираюся. Ми ж в демократії. Я казав один, мені не подобається цей президент, ну він наш президент. Тому дивись, давай його залишимо в сторонку, окей? Як кажуть, в армії не по окладу. Наступне питання. Коли наш президент був в Америці і просив мільярди доларів на допомогу Україні, його жінка якимось чином потратила пару мільйонів доларів. Ніхто таку не задавав. Дві візитки залишили, до речі. Насамперед хочу вам щиро подякувати за ваш меседж у розвиток нашої армії, за ваш патріотизм. Мене звати Марта, я представник біженців University of Essex і також я представник солідарної молоді в Британії. Можливо, ви зможете нам більше пояснити, чому наші західні партнери не дозволяють стріляти в Росії і якої саме ескалації вони бояться. Мені було це дуже цікаво і потрібно для подальшої едукації, і я думаю, що всім нам. Окей. Дякую дуже. Дивіться, дуже класне запитання, дуже класне. І мені трошечки до нього навіть неприємно відповідати, тому що я буду казати зараз про неприємні речі. Про абсолютно неприємні речі. Дивіться, давайте пройдемо в декілька етапів, щоб було простіше. От я особисто вважаю, що в 22-му, в 23-му році Україна мала усі шанси завершити цю війну. Мала. Якби від Заходу отримала необхідну кількість зброї і боєприпасів. Про це я написав у своїй статті в 23-му році, по-моєму, десь на початку, де я попереджав, що вихід в затяжну війну буде для України не то що фатальним, а досить тяжелим. Отже, Захід нам не допоміг. А тепер, щоб трошечки відволіктись, я завжди цитую свою молодшу доньку. Вона вчиться в Одесі в медичному університеті, в наступному році вже його закінчить. От хто мене знає, цю історію повторює. От вона каже, це дещо нагадує мені, якби важко хворого завезли в реанімацію і він мав померти, але визвали лікарів із приватних клінік, із дорогих клінік, і вони в цій реанімації цього хворого врятували. Ось це Україна, і ось ці лікарі в реанімації врятували. Потім вони подивилися, що хворий не вмирає, залишають медичну сестру і йдуть. Але вона в реанімації. І організм, знаходячись в реанімації, він втрачає сили свої. І врешті-решт, росіяни в 23-му році вибивають генерацію електричної енергії. Переводимо туди до моєї доньки в реанімацію. Це у хворого почки відказали. Від того, що він 2,5 роки вижив. Тепер знову виходять, люди збираються і думають, що ж робити з цими почками, де їх брати? Один каже, я одну штучну почку дам, другий робить заяву, а ми виготовимо наступні 20 років і ще 6 почок, тому не переживайте. Важлива. Але хворий лежить в реанімації. Тоді моя донька каже, а коли вони зберуться всі разом на комісії і відпрацюють таку стратегію лікування, щоб цей хворий встав і своїми ногами пішов в цей реанімацію. Давайте переведемося на Україну. Неприємна річ заключається в тому, що це моя особиста думка. Що оця стратегія постійної підтримки, вона не приносить, на жаль. Україні зараз потрібна стратегія саме перемоги.
Ось ми тоді до них повертаємося. А як же зробити так, щоб з'явилася стратегія перемоги? Повторюсь, в 24-му році з Росією Китай, з Росією Іран, з Росією Північна Корея. Я думаю, в Китаї навіть не знають, де там знаходиться Україна. Вони об'єднували з Росією явно не у війні проти України. А Україна самотужки, вибачте, здолати таку клубок такий, їй буде дуже-дуже важко. Тоді очевидно, що для того, щоб здобути перемогу у цій ситуації, потрібна консолідована стратегія саме конкретних дій щодо цього зла, його припинення. Це можна було б зробити. Звісно, але що для цього потрібно зробити? Знову кажу неприємні речі. А для цього потрібно, щоб оці країни, які можуть цю стратегію зробити, сказали чесно, так Україна частина їхньої сім'ї? Чи все ж таки як 31 рік до цього, як писав Володимир Павлович Гарбун, могла би стати або місточком, або кордоном, а стала буфером, через який Захід і Росія постійно з'ясовують відносини. Чи сказав на сьогоднішній день Захід про те, що Україна частина нашої сім'ї? В заявах – так. А практично? А практично ні. Практично ні. В Росії я просто був не те, що, скажімо так, шокований, а, мабуть, навіть трошечки переляканий. Це зовсім інша категорія людей. От абсолютно інша. Це все люди, які вміють дурити український народ. Чому я сказав, що я не політик? Тому що ходить там, прибрехувати на когось, там лапшу вишити, що я не буду. Саме головне, український народ, я щиро в це вірю, він змінився. От він просто змінився. От уяви собі, я зараз не хочу сказати цифру, які у нас втрати в цій війні. Вони постійно бояться то ескалації, то застосування ядерної зброї. І тут нічого революційного немає. Це абсолютний еволюційний процес, характерний, Марк, для демократії. Абсолютно. Коли політик починає в демократії, мабуть, боятися свого виборця. А що подумають про це виборці? А вдруг війна і виборці будуть незалежні? Ось це приводить до цього саме. І тоді Україна знову десь знаходиться поза. Десь знаходиться поза. Ми не знаємо, кажучи по військовому, свого місця в бойовому порядку, відповідно, цієї стратегії немає. І тоді наш президент абсолютно правий, коли робить сам цю стратегію і везе, їм каже, ви не можете зробити цього, не наш. Подивіться, можливо, вона піде. Це боязнь Росії. Вона з перших днів. І вона почалась, до речі, у 22-му році, якщо вже вести мову, до речі, геополітика, можна політика, найнелюбимий предмет Залужного. Але зараз я так відчуваю, що здоров'я мені придеться його викладати. Ще пару таких виступів. Про що я хотів сказати? Я хотів сказати про те, що спочатку, в 2008 році, Росія нападає на Грузію. І хтось із політиків боїться це визнати. А хтось просто каже, ми стурбовані. Окей. Тоді в 2014 році Росія нападає на Україну. І знову ми не бачимо нічого, ми стурбовані. При всій повазі до них. Тоді приходить 22-й рік, розпочинається велика війна, яка може врешті-решт привести до Третьої світової війни. Ну хоч на сьогоднішній день, хоч один із політиків, окрім прибалтійських країн, Польщі, Румунії, заявив про те, що ми знаходимося на порозі Третьої світової війни. Ні. Вони знову бояться навіть це визнати. А що як же вести мову про те, щоб відпрацювати якусь стратегію? Проблема. Але нічого революційного. Повертаємося в це місце, де ми з вами знаходимося. А чи не так було тут в 1940 році? Чемберлен, чи не так же вважав, що це не наша проблема? Що Гітлер не встиг на поїзд, це його кінодорожчик. І так далі, і так далі. Це привело до катастрофи.
ось тут. І тому я їм кажу, якщо Україна впаде у війні з Росією, говорю, дивіться, що буде. Половину із нас переб'ють. Таке вже було. Цьому історія підтверджена. Половина буде на засланнях. Ті, хто виживуть, будуть їсти один одного. Буде голодомор, тому що придеться відбудовувати уже нову Росію. От те, що передано передачу в посольство, я покажу, що зараз там відбувається. І тоді було горе. Ось вони зараз знаходяться в такому стані. На жаль. І оця Курська операція, яка була, я не знаю, я не планував, я не приймав участь, але знову ж таки вона мала показати їм, що не потрібно боятися. Ніяких червоних ліній, ніякої там ядерної зброї, немає нічого, це двір пустий просто. Тому ось ми маємо це, що маємо знову ж таки, Марк, повертаємося до нашої дипломатії з тобою і наші тут задачі, повірте, я це роблю от з 9 години ранку до 19, мене Яринко визиває, розказую про це. Бо я не договорив, тому що коли ми всі вберемо і виживемо, то ви вже через 15 років із ржавенькими гвинтівочками разом з росіянами прийдете сюди, за ними. І скажете, ви нас зрадили 15 років назад. Ось. Таке ж було. Абсолютно таке ж було в минулому столітті. Я вибачаю. Пане посол, на жаль, вже закінчується наш час і, на жаль... Це ж останнє питання. Це Будь останнє ласка, питання. можна я? Мене звати Олексій, я навчаюся в Кінсі. Перше питання. Будь ласка, одне питання. Мене Дякую. Одне Я питання. підготувався, бо я дуже хотів Окей, давай. Я буду. Україну, щоб робити собі новий закінчився, але вони тут студенти. Якщо вони приїжджають в Україну, їм потрібно не виїжджати звідси, а громадяни Російської Федерації, Окей, давай, зупинися секунду. Я не буду на це питання відповідати. дуже Ладно. дякую. Це тут, диви, не сміши, повернись. Ти сказав, що буде декілька. Да. От нам послухаємо наступне. Дивись, Марк, оце те, про що ми з тобою вели мову, що не ображайся на мене. Тебе як звати? Я не ображаюсь, просто Не спіши. Як звати тебе? Олексій. Олексій, Марк, дивись, це ми з тобою коли казали про західну демократію. Розумієш, що дивись, от прийшов бувший головнокомандувач Збройних сил України, нині посол України, в якого узка спеціалізація, має відповісти на запитання, чому українські хлопці мають повертатися. В нього. Я не знаю, чому вони мають повертатися. Я жодного такого рішення не приймав. Дивись, і що я кажу? Обсуждай. Що ви робили, щоб це рішення було Обсуждай рішення, яке приймається уряд, які обрали твої батьки, я також не збираюся. Ми ж в демократії. Як казав один, мені не подобається цей президент, ну він наш президент, Льош. Тому дивись, давай його залишимо в сторонку, окей? Як кажуть, в армії не по окладу. Наступне питання. Коли наш президент був в Америці і Так. просив мільярди доларів на допомогу Україні, його жінка якимось чином потратила пару мільйонів доларів. Льош. Вам ці питання ніхто так не буде задавати. Льош, я не був там, вибачте. Будь ласка. Давайте питання про жінку президента або принципа президента Президент. задавати президенту. А давайте Валерій Федоровичу питання про те, що він може сказати. Знаєте, ще от У нас, на жаль, закінчується час. Ми хотіли б дуже подякувати і... Ну, я вже пообіцяв. Останнє, добре, останнє питання. Але перед цим хочу хлопцям дати пораду, я зараз зробив велику помилку, ніколи не перечити жінкам. Пане Валерію, мене звати Сергій Бузько, я досліджую в Кембриджській бізнес школі підприємництва, і також мені довелося попрацювати в інвестиційному фонді Кембриджа. Кембридж на другому місці по інвестиціям у інноваційні стартапи після Кремнієвої долини. І також в Україні, от це вам подарунок, це Капкор, український стаканчик з корінного крохмалю.
які, на жаль, виробництво було пошкоджено якраз після початку повномасштабного вторгнення внаслідок ракетного обстрілу. Спілкуємось з приводу залучення інвестицій. Я оскільки працюю в інвестфонді, бачу всередину, як це працює. Основна проблема. Британські інвестори не хочуть зараз інвестувати в виробництво в Україні через ризики того, що воно буде знову зруйновано. Питання, чи є якісь процедури, механізми співпраці з, в тому числі, представництвом України, щоб надати якісь певні гарантії, хоча б частково? І це вам подарунок. Ви так сказали, у вас є свої листівки, я буду радий обміняти. Я хочу тобі сказати про те, що дивись, тут є, знаєш, який саме головний нюанс в зброї, що, мабуть, тут є люди, які знають це, що от чому нам не цікаві дрони, вироблені в Британії або вироблені в Америці. Бо поки вони доїдуть, вони становляться не потрібні. Ті дрони, які виробляються в Україні, для прикладу, допустим, якщо брати цю Бабу Ягу, або ці 11-дюймові FPV-шки, вони в комплекті є такий чіп, де бійці на фронті відломують 4 таких чіпа невеличких, в залежності від того, яку противник використовує частоту в ребі. Розумієш? І усі чіпи, вони постійно переробляються, тому що спектр досить великий, і росіяни постійно переробляють. І тому я їм теж пояснюю, дивіться, що ви будете мати успіх тільки тоді, коли будете робити там. Не потрібно цього боятися, що воно там знищиться. Тому я запропонував, дивись, яку чудову інвестиційну ідею, яка поки що не рухається. Я говорю, окей, кажу британській армії, бо тоді давайте будемо переозброювати вас на нормальну армію. Тоді не ризикуйте взагалі нічим, просто провозьте гроші в Україну, купуйте на себе це озброєння, тягніть його сюди, і ми будемо знати, що якщо ми закінчимо, ми хоча б там у вас питання. Але оця робота з ними, вона проводиться. І 3 мільярда фунтів стерлінгів зараз стоїть на кону, і розглядається саме на оце сумісне виробництво. Тому що дійсно британці сказали, що нам важко піти на те, щоб гроші вкладати в українське виробництво. Тому що не дозволяє це для збереження британських грошей, це не дозволяє закон. Тому я думаю, що найближчим часом консенсус цей буде знайдено. Ми зійшлися на Польщу. Окей, Польща тоді, без проблем. Тобто, можливо, розгортати їх у Польщі ці виробництва. Там ближче, принаймні, дорога, ближче доставки, але робота на цьому йде постійно. Постійно йде. Ми, до речі, з ними зустрічаємося, по-моєму, і всі знову асоціації виробників чи не в наступний вівторок, тому що вони там не зраджують. Тому це питання рухається, обов'язково. Питання ж в тому, щоб будувати це не в Польщі, не десь у інших країнах, не в Португалії, не в Іспанії, а саме в Україні, щоб в Україні українці працювали, щоб сплачувалися податки в український бюджет, який нам так само необхідний для ведення війни. Правильно. От тому BAE System зараз розгортає виробництво для наших гармат АС-90. І у нас є домовленість, що підуть працювати на завод українці. Класна тема. BAE це підтвердив. Правда, вони 2 місяці вже мене водять на нос, бо я не можу попасти на це виробництво, тому що там поки що нічого немає. Але ми надіємо. Працюємо над цим питанням. Дякую. Інвестиції у невійськовій сфері. Ой, больне запитання. Дивись, вчора я був у госпожи Руссо, це керівничка єдиного Європейського банку реконструкції. Сьогодні ми півдня працювали з керівництвом City UK. Це найбільший інвестор, який працює з Україною. Є варіанти, варіантів маса. Знову ж таки, вони пов'язані з цим, що ми з дівчиною балакали. То кажу, ви кажіть своїм керівникам, що для того, щоб працювали інвестиції, спочатку потрібна безпека. Що таке перемога? Перемога для українця – це коли завтра, після оголошення перемоги, ми просипаємося і знаємо, що 100 років на Україну ніхто не нападе. Ой, це не можна зробити. Як не можна зробити? Сьогодні приймайте в НАТО, завтра підписані документи і все. Іншої альтернативи немає. Мабуть, будемо думати. Безпека є гарантією інвестицій, перш за все. Без неї ми нікуди не дінемося.
без створення безпекових умов, я всім кажу, ми будемо воювати стільки, скільки буде потрібно. Чуєте, хлопці, нічого цікавого? Будемо воювати, поки не буде створена безпека на 100 років десь хоча б. Тому ось і їм про це треба казати. Я кажу, може ви економісти до своїх політиків це донесете. Повести мову про відбудову, про інвестиції супер. Ну вони ж потім приходять до мене і кажуть, а які гарантії? Я говорю, які гарантії? НАТО нас приймайте, ось це все було гарантії. Ну поки так. Дякую. Вас залишилось дві. Можна одну повторити? Одна осталась. Всі. Стоп, мені Дуже дякую. Дівчині. Будь ласка, залишаємось на своїх місцях. Будь ласка, зайдіть в свої місця. Питання закінчено. Дякуємо. Все, руки, будь ласка, всі опустили. Дякую. Ми закінчили за запитаннями. Дякуємо вам дуже. Я вибачаю, що не вийшло всіх поставити питання. Я розумію, що дуже цікавий спікер. Всі давним-давно хотіли вас побачити. І ми дуже вдячні за те, що ви прийшли до нас в університет. У мене буде останнє прохання, яке, можливо, всім сподобається, навіть тим, хто не встиг поставити питання. Ви зазначили, що ви хочете запросити одного студента собі в посольство показати ваш кабінет. Мова йшла про Я би хотіла запропонувати, чи можемо ми сьогодні на нашому аукціоні, який буде відбуватися після цього, розіграти цю можливість. Приймаю. Зв'яжемося з вами якраз. Так, без проблем. У мене був досвід, я зустрічався з дітьми нашими, і чоловік 500 було, мабуть, які літом тут відпочивали. Я їм там розписував вони на футболках, на майках, там, на штанах. Я привіз там цілу пачку, там, якщо на пам'ять залишити, там Ми без проблем. дякуємо вам дуже. Чи можна Вам дуже дякую. фото останнє? Так, добре, Тут, звісно. і ми з вами. Якщо всі можуть встати, if everyone can just stand for the photo. Thank you. Шановні, ні, стоп. Всі на своїх місцях. Everyone stays on their seats. No one is going here. Thank you. Yeah. Дякую.